Ефір «Етер» триває. Альвіна Сидбулаєва говоритиме наживо про події, які відбуваються в нашій країні та пов'язані з Україною. До волонтерки Звіробій прийшли з обшуком. Що шукали в підозрюваної у погрозі вбивством щодо президента? Звільнена після секс-скандалу заступниця міністра скасувала брифінг. Натомість її екс-керівник про неї все розповів. Apple назвала Крим російським. Міністерство закордонних справ невідкладно звернулось до компанії. Я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Вже рада представити наших гостей. Дінара Габібулаєва, лідер молодіжного крила «Європейської солідарності», і Олексій Кучеренко, народний депутат «Батьківщина». Доброго вечора. І розпочнемо щодо обшуків, які сталися сьогодні зранку. Ось детективи Державного бюро розслідування прийшли з обшуками рано вранці у будинок учасника бойових дій Марусі Звіробій. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Дивимось, як це все було. Для забезпечення безпеки присутні оперативні співробітники СБУ та представники спецпідрозділу «Альфа». Жду в гості, коротше, спецпідрозділ «Альфа». Ой, Да, я вас з 14-го года жду спецпідрозділ «Альфа». Дивіться, я слідчий Державного бюро розслідування. Звати мене Кавеза Ігор Анатолійович. О, да, це ви мені писали Да. листи, да? Хорошо. Приємно познайомитися. А хто у нас в понятті? Чому у нас в мене понятті? Я їх На не даний знаю. час Наприклад. розпочинаю слідчу дії, обшук. Ухвала вам вручена, ознайомтесь, будь ласка. А що ви шукаєте? Скажіть, пожалуйста. Ну, будемо зараз зачитувати. Давай. Будь ласка, віддайте свій мобільний телефон. І мобільний телефон всіх учасників. А чого це вдруг? Ви знімаєте, а я не можу справи, не маю Мобільний права знімати? телефон віддайте в зазначенні Що ухвали. ви шукаєте? Скажіть, Мобільний я не телефон знімаю. віддаєте добровільно? І ми зв'язалися з адвокатом Марусі Звіробій Андрієм Писаренко. Давайте послухаємо, що він нам сказав в етері АТР. Вилучено було за протоколом з будинку мобільні телефони, особистий блокнот, а також 2 одиниці мисливської зброї, мисливський карабін і гладкоствольну рушницю 12-го калібру. Ми будемо заявляти клопотання про повернення, його повернення. А ось речниця Державного бюро розслідування Анжеліка Іванова в етері АТР прокоментувала причину обшуку в будинку Звіробій слідчими ДБР. Дана слідча дія відбувалася в рамках досудового розслідування кримінального провадження, яке було розпочате за фактом погроз, адресованих президенту України, пов'язаних з його державною діяльністю. Власне, ці обшуки вони були санкціоновані, відбувалися за оперативного супроводу працівників Служби безпеки України у встановленому законом порядку. Була відповідна ухвала суду, в якій було зазначено в тому числі і перелік предметів, які було дозволено вилучати. Ось ми почули всі сторони. Як гадаєте, чому обшук, з чим пов'язаний обшук з українською військовим, так, яка захищала і захищає Україну? Що це, тиск, чи це розправа, чи це ті, хто не згодний з владою і таке робить влада? І на вашу думку? Дякую. Ну, давайте в першу чергу військово відсунемо. Це юридично не має ніякого значення в цій ситуації. Це більш емоційно, там грати на патріотизмі. Є в нас багато. Ну, вона просто громадянка України. Добре, це а що це на вашу думку? Друге, подобається мені чи ні? Абсолютно мені це не подобається. Хоча б тому я не хочу зараз давати юридичну кваліфікацію того, що відбувається, то окремо можна поговорити. Я переконаний, що навіть якщо там є якісь ознаки якогось, вибачте, там злочину, ну, припустимо, злочину, там же вони ж прийшли з якимось там звинуваченням, да, то ну, є ця дівчина, ну точно вона не знаходиться в першій тисячі правопорушників в Україні, які сьогодні в черзі б стояли на те, щоб дійсно відновити справедливість. Третє. ДБР така у нас структура, яку дуже довго створювали, немов би конкурси проводили, до речі, проводила попередня влада, да, не ця і керівника ДБР. Але ми з отих записів, там окремий же скандал розгортається. Да, ну, я маю на увазі, ми розуміємо, що ДБР не стала не політичною, вона продовжує лишатися політичним органом, по суті справи немає, ну, є підстави вважати, що там вона виконує певні, ну, поради, скажімо, з будинку, добре відомого, на вулиці Банкова. Тепер стосовно звинувачення, я можу сказати, ну, свою кваліфікацію, да? Щось там дівчата наговорили такого, ну, такого, може і переговорили, таких ознак злочину, ну, розумієте, мені здається, що це тоді, там, ну, може, десятки
десятки тисяч таких справ можна було б зараз відкрити. І тому принципово сьогодні, вже якщо вже цей процес зайшов в таку фазу, то тут же, вибачте, це тут же стадіон так стадіон, да? Тоді якась сторона має довести, або вона з підставами зайшла, я маю на увазі ДБР, або якщо ні, вони, як на мене, мають класти заяви на звільнення пінком під зад. Ну, або ви фахівці, або ви професіонали, або ви виконуєте замовлення. Це моє бачення. Дінара, як ви, що це для вас означає? Як можна характеризувати ті події, які відбувалися сьогодні ранку? Ну, по-перше, сьогоднішній ранок почався дуже так, знаєте, для нас, ну, очікувано з однієї сторони, тому що це вже не перший випадок. В мене в команді, моїй молодіжній, навіть є активісти, котрі переслідуються за 346 статтю за перепост відео, котре проти Зеленського. Тобто, чи вважати це політичними репресіями? Так вважати, тому що будь-хто, хто має активну позицію, хто виходить на мітинги, хто висловлюється в соціальних мережах або записують якісь відео проти теперішньої влади, а особисто проти Зеленського, вони на них наганяється такий страх, що вони будуть затаскані по судах, до них вранці, як і КВДшників, о 6:30 будуть приходити. Результат – це взагалі відсторонення, знаєте, відведення уваги людей, тому що люди зараз всі слідкують дійсно, що відбувається, від нагальних питань і провалів саме Зеленського, тому що рейтинг його падає, держава здається і буде здаватися, напевно, на нормандському форматі. І зараз от такими речами відволікається увага. І вони, речі, котрі відбуваються, вони дуже, знаєте, не входять ніякі не юридичні, ні моральні рамки, якщо чесно. Тому мені здається, що зараз будуть як можна більше тиснути на тих, хто активно проявляє свою позицію, аби вони замовкли. Але мені здається, тільки такими діями влада просто викличе дуже такий гострий суспільний резонанс і буде ще гірше. Пане Олексію, ось ви згадали Трубу і поговоримо щодо його плівок. Ось голова Державного бюро розслідування Роман Труба визнав, що на скандальних аудіозаписах, які були зроблені в його кабінеті, звучить голос, схожий на його власний. Про це він заявив під час інтерв'ю «Лівому берегу». Моя відповідь наступна. Голос схожий. Але чи це мій голос, чи ні, я не можу сказати. Для цього, щоб відповісти чітко на ваше питання, потрібно провести фоноскопічну експертизу. Людина сама не розуміє, її чи голос, чи не це голос. Ну хто в це повірить, я перепрошую. Голос схожий на голос директора ДБР Романа Труби. Але якщо ми говоримо про ці події, то ці події не відбувалися. Я розумію, що це не всі скомпільовані записи. І я впевнений, що сьогодні-завтра можуть вийти такі записи. Схожий, не схожий голос. От одна хвилина, так, буря емоцій. Перше, ну це ж дуже потужна посада. Да? Директор він чи як він називається? Директор ДБР. Ну це ми всі стали жертвами, і він став жертвою цього конкурсу. Він же за конкурсом якийсь проходить. Хто була та конкурсна комісія? От мене запитання, друзі. Ви йому довіряєте цій людині, що вона може забезпечувати таку потужну функцію в ланках, в межах країни? В мене дійсно і сміх, і гріх. Голос схожий, но не мій, но не схожий. Ну, ви знаєте, я розумію, що він робить. Розумієте, в чому там засада головна? В тому, що ми ж не знаємо, це його прослуховували законно чи незаконно. Бо сьогодні створена така ситуація, коли можуть слухати, але незаконно. Тобто в суді ця плівка ніколи не з'явиться. Розумієте? Бо вона не буде визнана ніколи. Кому вигідно, на ваш погляд? Хто може його, розумієте, там є багато людей, які хочуть його звідти, там, вже його посаду поділили, розумієте? Там, може, 10 претендентів. Хто я ж не знаю. Послухайте, точно це не... Якби про енергетику ви запитали, я б зміг відповісти. Я знаю, що сьогодні мінімум 10 людей з нової команди вже там домовились по своїй там вертикалі з різними, там, бо там же систему прийняття рішень ніхто ж не розуміє. Мені здається, що пан Зеленський не розуміє, розумієте? І вони
вони зараз збивають і так само, як збили вчора Недешківського, так зараз, збивають, розумієте, зачищають посаду. Тут, і вибачте, і сміх, і гріх, якби мова не йшла про таку потужну державну інституцію, я би міг би посміятися, розумієте? Але з іншого боку, а хто тоді має? От ми до того Марусю з Воробій подивилися, шоу номер 1, оце шоу номер 2, яке стало причиною того. І знаєте, я вам поясню, чому всі ці шоу відбуваються. Я для себе змоделював. Дивіться, в нас була достатньо авторитарна влада Януковича, називаємо так. І там дійсно ті хлопці, вони такі хлопці такі конкретні, да, вони виходили з принципу, що треба залякати усіх, щоб боялися усі. Зажену. От в них така позиція, і саме за таким принципом діяла адміністрація президента і все. Ці хлопці нові, вони навіть не Зеленський, бо він із іншої середовища, а ось ті, хто сьогодні там в офісі президента, вони думають, що вони можуть залякати так само. Вони хочуть на якихось прикладах, там, Звіробій, Садовий, тощо, вони хочуть продемонструвати те, що як вони можуть загнати будь-кого, в тому числі, до речі, в своїй фракції. Але в чому я погоджуюсь? Мені здається, що воно так кумедно виходить, що результат буде анти, як завжди, а він відобразиться, знаєте, на чому в першу чергу? На рейтингу, в першу чергу, і президента, і «Слуги народу», і влади. І тоді, як завжди, до творчої людини, коли в неї буде падати рейтинг, то людина ця творча почне, може, да, або з дітьми порадитися, за когось. Про падіння обов'язково ми скажемо. Щодо ДБР, Дінара, ці плівки попали до інших країн? Насправді зараз Україна в такому стані, коли за кордоном на нас дивиться з такою дуже посміховицьким акцентом. Чому? Тому що все, що відбувається, не сприймається, по-перше, серйозно, як країна, котра може бути партнером європейських країн, тому що зрозуміло, що зараз на таких великих державних посадах знаходяться люди, котрі керовані тими, хто взагалі був при владі при режимі Януковича. Всі ми знаємо режим Януковича, їх стиль і тому подібне. Зараз все це повторюється. Всі справи, котрі відкриваються, ведуться взагалі безпрецедентно в час після того, як вже відбувся Майдан. Іначе ми обрали наш вектор, наш шлях, іначе ми маємо йти більш по демократичним цінностям. Але це абсолютний Watergate. І нам зрозуміло, що все, що ми маємо винести з цього, то що Труба – це людина, котра керована Портновим. Зараз всі справи замовлені, вони несуть антиюридичний характер, вони політично направлені. Дивіться, Порошенко передав плівки Туску? Щодо плівок я нічого не можу сказати, але ситуацію про переслідування політичних персон сам голова Європейської народної партії офіційно на брифінгу сказав, що це є недопустимим в демократичних державах. Зрозуміло. І щодо відставок, ось міністра інфраструктури прокоментував рішення про звільнення. Міністр поінформував про звільнення своєї заступниці Клітної. Далі пряма мова Владислава Крислія. Пані Клітіна, коли повернулася з відрядження, зайшла, опустила голову і каже, я б хотіла обманювати, але не буду. Дійсно, це моя переписка, я підтвердила це все. Я кажу, слухай, там такі речі, з якими просто демонструється некомандна робота, абсолютно повна зневіра. І не хочу занурюватися далі, бо насправді було дуже багато внутрішніх конфліктів постійно з командою. І не тільки з тими людьми, яких вона згадувала, тому що це вже якась особиста в неї вендета, там, як до Галущака, так і до Кравцова. Це хай сама цим вирішує, займається. Але в колективі, на жаль, теж була нездорова атмосфера. Ось як заступниця міністра Олександра Клітіна причин для звільнення не бачить. Давайте послухаємо її. На жаль, брифінгу не буде. Я дуже захворіла. Все це публічне цькування нелегко пережити. Причин для мого звільнення немає. Скандал, листування – це всього лише привід мене прибрати з посади. Навіть якщо припустити, міністр мене звільнив, бо Джокер написав, що я хочу на його місце. Якщо міністр вважає це листування правдою, то чому Галущак і Кравцов іще не звільнені? Бо, як сказав міністр, Галущак – хороший апаратчик.
Пане Олексій, що сталося з міністра і заступниці? Чому Знаєте, вони... мені навіть соромно коментувати цей дитячий садочок в пісочниці. Але це ж таки все ж таки міністерство. Це відповідальність за цього міністра, так званого, хай несе так звана монокоаліція. Єдине, що я можу сказати, я не знав в житті, я би не дізнався ж прізвище цієї, як є, Криклівка, але Клітіна, вибачте, Криклій то міністр там, але коли вона з папірця зачитала там на своєму там брифінг, чи якусь там з папірця, вона ледь-ледь зачитала цю, розумієте, папірець. Це перша для мене була ознака її фаховості на посаді керівника департаменту. Вибачте, департамент – це дуже потужна структура в будь-якому міністерстві, особливо в Мінінфраструктурі. А друге, коли я раптово дізнався, що вона себе бачить і на посаді міністра з переписки. Ну це до психіатра, вибачте. Єдине, що я можу сказати, вона ж не тільки при цьому міністрові була керівником департаменту, вона ж і до того, і тому для мене, що попередній міністр, що нинішній, вони приблизно одного рівня люди, які раптово, випадково сьогодні не самостійні абсолютно потрапляють у владу. За ними шукайте тих керманичів, тих кукловодів, які їм водять і розподіляють, і впливають сьогодні на всі потужні державні монополії, Укрзалізницю, Автодори і все таке інше. І в цьому плані це нішивна антидержавна політика, яка призведе, безумовно, до своїх дуже негативних наслідків. Але це представники влади. Дінара, і що ви можете сказати, що сталося, що змінилися за скільки вони? Декілька місяців на цих посадах? 3 місяці. Насправді, взагалі, це тенденція не тільки цього міністерства. Да? Тенденція взагалі у теперішній владі – це якісь скандали, якісь вияснення якихось відносин, все це відбувається публічно. І насправді це знову ж таки актуальні питання глобального характеру, просто спускаються на нівець. І я не хочу, якщо чесно, включати новини і чути, хто кого звільнив і хто там кому що написав. Чесно, я хочу, щоб держава працювала як один єдиний механізм. І мені дуже шкода, що наша політична культура це не відчуває. Тобто, як гадаєте, ось ці скандали впливають на рейтинг Зеленського? Ну, знаєте, я б не сказала точно безумовно. Впливають дуже глобальні речі. Насправді це те, що його заяви його влади і уряду про, наприклад, російський газ, це дуже страшно. Про те, що будуть відведені війська. Це А давайте зараз подивимося взагалі рейтинг. Ось Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, як українці ставляться до президента. Дивимось результати. Протягом осені частка тих, хто ставиться до Зеленського позитивно, зменшувалась. 73% в вересні, 66% в жовтні, 64% на початку листопада, 52% в кінці листопада. Частка тих, хто ставиться до Зеленського негативно, протягом осені зростала. 7% у вересні, 9% в жовтні, 12% на початку листопада, 19% в кінці листопада. Пане Олексій, як гадаєте, що конкретно вплинуло на рейтинг Зеленського? Він, ми бачимо, падає. Багато факторів. Безумовно, ще раз підкреслюю свою точку зору, впливає будь-який скандал, бо українці розглядають владу поки що монолітно, і я розумію, що буде робити Зеленський, він вже починає це робити, він буде відокремлюватися і від Верховної Ради, і переводити стрілки на уряд, і він вже з дітьми там радиться, розпускати чи не розпускати Раду. Ні, він сказав, вже треба розпускати. Вже треба, да. Ну, в бесіді з дітьми, розумієте? Да, там в дитячому садочку, це чи де він там був, розумієте? Але Верховна Раді це класика жанру в Україні, і коли у президента починає опускатися рейтинг, замість того, щоб посилюватися за рахунок мудрості своїх рішень, своєї команди, власної, офіс президента тощо, він буде нищити рейтинг там інших інституцій. Тому це впливає. Що стосується інших факторів, безумовно, це класика жанру українська. Вони очаровуються для того, щоб потім розчаровуватися. І це так само він буде падати, тим більше, що він вже не тільки свої голоси взяв на другому терміні, він взяв явно чужі голоси, які, умовно, антипорошенківські, розумієте? Мій, наприклад. Да? І тому це другий фактор. І третій,
Українці, вже я погоджуюсь з пані Дінарою, що безліч скандалів кожного дня вже включаю, я боюся вмикати так само. Я вже не можу це дивитися, це дитячу клоунаду. І дійсно, вони ж хворі, вибачте, не хочу образити, трошки хворі люди. Вони будь-який скандал, вони обов'язково виносять в таку максимально публічну сферу і починають свої, дівчину, яку, за викликом, він обговорювати починаєте. Розумієте, я на це все дивлюсь, вони просто вчергове опускають авторитет влади, це безумовно послабляє наші позиції як внутрі України, так і на зовнішніх всіх фронтах. А те, що нормандська зустріч, вона якось вплинула на... Я знаю точно, що Європа втомилася, так само і не тільки Європа, від України з нашими проблемами, і вони хотіли би в цій зустрічі максимально свої власні інтереси захистити, а ми будемо, на жаль, превеликі в дуже складній ситуації. Дінара, як ви гадаєте, що вплинуло конкретно на рейтинг? По-перше, те, що люди почали розуміти, що обіцянки, ті, що були зазначені в кампанії політичній, не здійснюються. Наприклад, щодо зарплати вчителів $4000, то люди повиходили біля Верховної Ради та кажуть, а що ще менше стало пенсії? Звісно, що комунальні послуги не зменшуються, а збільшуються, зростають платіжки. Ще ми не отримали перші, до речі, платіжки. Мені здається, рейтинг буде ще більше. І це урок для всіх політичних діячів, що не можна обіцяти. Це абсолютна маніпуляція на свідомість людей під час виборів. Це просто знущання над електоратом, і зараз це знову вони використали і обрали. Друге, це, звісно, скандали саме представників «Слуги народу». Дінара, я вас перепрошую, ми попрощаємося з Олексієм Кучеренко, народний депутат фракції «Батьківщина». Дякуємо, що були з нами. Дякую вам. Буквально останні дві фрази. Перше, граблі – це вчергове граблі. Друге, все рівно закликаю усіх, давайте все ж таки в песимізм не опускатися. Це наша країна, нам тут жити, тому треба виходити із цієї ситуації. Дуже дякуємо, що були з нами в ефірі. І ми продовжуємо тему, що з Дінарою, ось вашу думку щодо... Друге, це все ж таки скандали, котрі один за один нової кандидації Верховної Ради пішли, там більше 20 скандалів тільки корупційних, під той час, коли лозунг кампанії був «Надбий обличчя, чисті, не чіпані і взагалі корупційно ніяк не мотивовані», але в результаті вийшло, що не так. І звісно ж, міжнародна політика, вона не те, що провальна, вона нульова. Тому що я нещодавно тільки з Загребу повернулася, з найбільшого форуму, де присутні багато представників і саме держав, країн наших партнерів, Європейського Союзу, президентів. І всі просто не знають, як підійти до тебе, що сказати, як підтримати, бо розуміють, що влада просто не те, що не хоче, вона просто нічого не робить, аби посилити саме євроінтеграційні процеси. Мені здається, що потихеньку це до людей починає доходити. І давайте подивимось не просто на рейтинг, а на тенденцію. Тобто кожен місяць на 10% майже падає симпатія, і також на 10% зростає негативний рейтинг. І це дуже погана тенденція для Володимира Зеленського, і мені здається, вона ще буде падати і падати, і єдиним таким порятунковим цим кругом для Зеленського це буде розпуск Ради, і це ми можемо спостерігати наступного року. Щодо ще однієї теми, ось речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова зазначила, що у Кремлі не сподіваються на успіх зустрічі нормандської четвірки і чекають на виконання Мінських угод. Позиция Москвы глобально заключается в том, что есть минские договоренности, и нужна только политическая воля со стороны Киева для их полной имплементации и реализации на земле. Собственно, никакие дополнительные встречи не смогут стать волшебной палочкой для того, чтобы минские договоренности реализовались сами по себе. Их нужно реализовывать Киеву. Несмотря на эту четкую позицию, мы услышали о желании стран Киева и, соответственно, Берлина и Парижа о проведении такой встречи. На нее согласились после того, как эта встреча была, так сказать, подготовлена с учетом тех шагов, о которых я только что сказала.
І ось ми почули представника Кремля. Взагалі, як гадаєте, що буде 9 грудня, з чим Україна стикнеться? Ну, з великою, мені здається, зрадою, тому що вже відомо, що якщо колишній нормандський формат був в такому форматі, коли Україна, Німеччина і Франція воювала проти, по суті, Росії, посилення позиції в міжнародній арені було саме України, і давили на Росію, посилювали санкції, то тут Зеленський послаблює свою позицію, і формат можливий такий, коли Німеччина, Росія і Франція будуть посилювати свої економічні відносини і давити на Україну, аби вона йшла на компроміси. Мені здається, це є таким найсуттєвішим питанням. На який компроміс конкретно? Це вибори на окупованих територіях, це надання бойовикам, терористам значка депутата, це відведення військ, це все ж таки все, що буде відбуватися на умовах Росії. Навіть, давайте згадаємо обмін полонених. Вони ж не відбулися на умовах України, вони відбулися на умовах Росії. Росія буде давити до тих пір, поки українська Як буде тримати українська влада? Є наскільки її вистачить? Мені здається, єдиний інструмент, який може взагалі стримувати всі ці процеси, це громадяни України. Тому що вони не дозволять повернення до лап Російської Федерації. Але зараз дуже схоже на те. І газове питання, енергетичне питання, щодо повернення території, ось у Ради міністрів, у Ради національної безпеки і оборони повідомили, що мають 5 сценаріїв реінтеграції Донбасу. Слухаємо очільника РНБО Олексія Данілова. У Раді нацбезпеки і оборони є 5 сценаріїв, в який спосіб ми маємо здійснити реінтеграцію Донбасу. Я можу вам сказати, повірте, всі ці 5 сценаріїв, вони мають бути тільки на користь нашої країни. Тому впевнений, що все у нас буде добре, перемога буде за нами. Ми обов'язково повернемо кордони Донецької і Луганської областей, і ми обов'язково повернемо наш Крим. Дінара, ось кажуть про повернення наш Крим, але на початку і при Порошенку, і при Зеленським Донбас стає на першому черзі, а Крим за дужками. Чому саме так сьогоднішня влада і попередня так робила? Попередня влада, по-перше, Петро Олексійович Порошенко, він дуже часто казав про автономію кримських татар. І але так і не прийняли цей законопроєкт, ми бачили всі. Але готові були працювати над цим, і це була офіційна позиція, і зараз позиція Європейської солідарності дуже все ж таки налаштована на вирішення кримсько-татарського питання і спілкування з усіма можливими організаціями, і Ахтем Чийгоз в нашій організації партії і Мустафа Джамілєв. А це означає, що хоча б є дискусії, є розуміння, що не можна сказати про теперішню владу, тому що немає все ж таки того контакту з... У Європейській солідарності є сценарій повернення Криму? Ми максимально наполягаємо на міжнародний тиск, тому що все ж таки ми не хочемо проливати кров наших бійців. Це по-перше, а по-друге, має бути дуже сильна позиція давати по зубам Росії, тому що, мені здається, теперішня влада не готова цього робити. І це якраз є питанням, котрі дуже-дуже на багато років може продовжити питання анексії Криму з боку Росії. Як гадаєте, чому Крим залишається за дужками, а Донбас в першу чергу? Ну, моя особиста відповідь на це, тому що коли кожен день ми чуємо, що люди гинуть, звісно, це стає emergency такий, швидко намагаються вирішити, але це не значить, що це не рівноправні питання. Крим – це Україна, і ми, як політична партія, будемо максимально на міжнародній арені тиснути. От нещодавно, повернувшись з зустрічі міжнародних, кожного разу ми нагадували про це. Дуже дякуємо вам. Дінара Габібулаєва, лідер молодіжного крила партії «Європейська солідарність», була з нами. Дякую. На цьому ми ставимо крапку. Далі в ефірі Прайм Скрипін. В гостях Андрій Садовий, мер Львова. После гибели Мухаммеда Герая I